Стометрівка у 100 років. У такому віці жителька Індії Ман Каур здобула золоту медаль у міжнародному забігу в Канаді для учасників, кому за 30. Щоправда, у своїй віковій категорії за сотню бабуся була єдиною представницею. Вона здолала дистанцію 100 метрів за 1,5 хвилини. На фініші її зустрів 78-річний син, який теж брав участь у змаганнях. Він розповів, що його мама почала займатися бігом у віці 93 роки. Відтоді вона здобула понад 20 різних медалей, серед них 3 золотих. Секретом успіху столітня спортсменка назвала здорове харчування та фізичні тренування.